Головой Путина думаю, слушай, что еще одна головная боль нужна России? Нет. Лукашенко думав головою Путіна і надумав. Я вполне вменяемый человек. 9 серпня в річницю виборів президента Білорусі, результати яких не визнали ні білоруський народ, який піднявся на повстання, в підсумку жорстоко придушений Лукашенком, ні цивілізований світ, який підтримав прагнення білорусів до свободи, у Мінську відбулась так звана велика розмова диктатора із запрошеними представниками медіа. Це щось на кшталт путінського формату багатогодинної демагогії, тільки Лукашенко менше кашляє. Так звані медіа на великій розмові Лукашенка здебільшого місцеві білоруські лизоблюди сміються над цим. Даже наші тут представителі, вроді би наших, сміються, говорять, що ми ябатьки, а ми гордимося цим. Та російський інформаційний десант. Звісно, що Росія оказала підтримку той трудній ситуації, в якій оказалась білоруська економіка після санкцій. Російські агенти впливу повсякчас нагадували Лукашенкові, аби той, бува, не забув фінансову підтримку Кремля. Адже саме вона допомогла встояти білоруській владі на тлі глибокої політичної кризи та загострення відносин із Заходом, яке підкосило білоруський режим. Нині виглядає так, що протест білорусів справді програв. Понад 600 політв'язнів, десятки тисяч політемігрантів, тюрма для противників диктатури, яку, за даними американського телеканалу CNN, спеціально обладнали в кількох десятках кілометрів від Мінська, адміністративний та кримінальний прес прихильників біло-червоно-білого, катування, викрадення, вбивства, винищення вільної преси. Так я чесно сказав, відкрито, в отличие від ваших президентів, ми зачистимо цю дрянь. І ми її зачистили. І будемо чистити. Однак війна за вільну Білорусь продовжується, хоч і розтягується у часі. У перші місяці білоруського протесту домінувала точка зору, що в нього немає геополітичного контексту, в тому сенсі, що він не прозахідний і не проросійський. Це суто внутрішній конфлікт. Але за рік ситуація сильно змінилась. Захід підтримує прагнення білоруського суспільства до демократичних змін, Росія ж надає активну підтримку правлячому режиму. У відповідь Москва вимагає від Мінська визнання окупованого Криму російським і, звісно ж, підштовхує до поглиблення тієї самої союзної інтеграції, по суті, поглинання Білорусі Росією. Інтеграцію вони розуміють як вхождення білорусів в состав Росії. Абсолютно іскренне. Ми суверенне і незалежне государство. Лукашенко під час марафону фірмово робив фінти лапками, але він уже муха, яка влипла в кремлівську павутину. Чим більше борсається і криво дзищить, тим гірше для нього. Лукашенко справді диктатор, але відчуваючи на собі лапи московських павуків, аби продовжити своє політичне існування, по-московськи в унісон з ще більш кривавим диктатором Путіним погрожує Заходу. Не треба братися за санкціонні топори і віли. Не треба. Тим більше вони можуть мати обратний ефект. І Україні також. Якщо б ми хотіли вас поставити на колені, будемо відкровенні, ми б це зробили в течение суток вместе з нелюбимим вами президентом Путіним. Ми б перестали вам поставляти горюче-смазочні матеріали і завтра на вілах би повиносили і Зеленського, і всіх остальних. Це ж треба, який милостивий, добрий, вусатий сусід. Міг би, нагнув би разом з Путіним, але великодушно не нагинає. Щоправда, Лукашенко чомусь мовчить, що заборона експорту в Україну білоруських нафтопродуктів – це втрата преміального ринку, а отже і добрячої частини доходів. Тому економічна бравада Лукашенка у бік Києва – погроза вистрілити собі в ногу. Та білоруський диктатор махає ще й військовою шашкою. З одного боку, розказує про власний закопаний пуп між Києвом і Черніговом, а відтак, мовляв, українцям нічого боятися. Максимальна загроза з білоруського кордону, каже Лукашенко, – це трактор. Трактор остається в силі, якщо хочеш, я тебе можу прокатити на цьому тракторі. Але за білоруським трактором стоїть російський танк. Він уже в Білорусі. Не один, а сотні. Якщо потрібно буде для безпеки в союзному державі, яке ми строїмо, для безпеки Білорусі і Росії, розмістити тут всі військові сили, зі всіми видами військових, вони будуть розміщені незамедлительно.
Я хочу, щоб ви розуміли мою позицію. Лукашенко переконує, мовляв, нині потреби в розміщенні постійних російських військових баз на території Білорусі немає. Але замасковані російські військові об'єкти на білоруській території вже є. Лукашенко божиться, каже, війська підуть воювати проти українців тільки у випадку нападу з боку Києва. Проте Путін і його банда чекістів уміють режисувати постановки многоходовочки, і тоді Лукашенко вже не відвертиться. Достатньо буде однієї провокації, яку в будь-який момент можуть організувати грушники під прикриттям, а ситуація напружена. Хоч до путінсько-лукашенківських військових навчань «Запад-2021» ще місяць часу, ешелони техніки і особовий склад російських збройних сил уже в Білорусі. Оновлення щодо військових навчань «Запад-2021». Супутникові знімки показують, що Російська Федерація розгорнула посилену, а можливо дві, батальйонно-тактичну групу і 4-ту танкову дивізію на 23-му загальновійськовому полігоні Барановичі у Білорусі. Лукашенко 8 годин поспіль демонстрував риторичну войовничість щодо України і Заходу, але здається, ніби він все ж усвідомлює власне плачевне становище. Він чимось схожий на Муссоліні. Бездарна політика італійського фашиста позбавила дуче усіх союзників, крім Гітлера. Так само і Лукашенкові залишився тільки Путін. Як і Муссоліні, Лукашенко приречений на роль маріонетки більш потужного диктатора. Тож, схоже, білорусам, які продовжують боротьбу за вільну демократичну державу, основні сили треба спрямовувати не на Лукашенка, а на Путіна. А Україні – допомагати білорусам і, звісно, укріплювати північні кордони.